Перекриття другого поверху, плита ПК, плівка, стяжка, мінвата. Так, Тетяно, у вас знову якісь дивні пирожки. Звідки ви їх берете? Хотів би я знати. От звідки ви їх берете? Якщо зробити натяжну стелю на першому поверсі, то чи не буде утворюватися конденсат в пустотах плити? Краще стелю зробити з гіпсокартону. Ні, воно одно не дуже там буде, ну, взаємопов'язане, не дуже воно пов'язане. Тому що, от знову, ви мені пишете, намагаєтесь задати питання, а інформації ніякої мені не даєте. В якому ви регіоні будуєтесь? Яка товщина мінеральної вати? Яка стяжка? Потім перекриття другого поверху. Я давав відповідь, коли в нас перекриття міжетажне, то якщо зверху плюс, знизу плюс, ніяких умов для конденсації там нема. Там нема температур нижче, ніж плюс 12 градусів. Воно все прогрівається. Тому ніяких проблем там немає. І мінвату, вона там може виконувати роль або утеплювача, якщо ви поверх будете заморожувати, або звукоізоляційна, тоді 20, 30, 50 мм затовшки. Але ніяких проблем там немає. І плівка там не є обов'язковою, якщо це перекриття міжетажне. Тому можете робити оздоблення стелі чим хочете. Натяжна, гіпсокартон, немає значення.